Нагадаю, подати щорічну декларацію. Держслужбовці та інші посадові особи держави і місцевого самоврядування мали до 1 квітня 2021 року. Для цього на порталі НАЗК треба було заповнити спеціальну форму, в іншому ж разі – штраф. Лише 1% декларантів не своєчасно подали декларації. Минулого року завдяки вжитим нами заходам вдалося зменшити кількість людей, які не подали декларації, порівняно з 2019 роком, дуже суттєво, з 17 до 10 тисяч осіб. Ми сподіваємося, що цього року осіб, які не подали декларації, буде значно менше. Ну і нині з нами на зв'язку Дмитро Васильєв, політичний експерт. Пане Дмитре, вітаємо вас в нашому етері. Як завжди, раді чути. Доброго здоров'я зичимо. Навзаєм, доброго вечора, радий чути вас. Принагідно нагадаю, що в полі вікні наші глядачі можуть бачити, як триває засідання Печерського райсуду столиці. Там обирають запобіжного заходу одному з учасників акції протесту на підтримку Стерненка біля офісу президента пану Філімонову. Пане Дмитре, з вами ж проаналізуємо декларації. Ми пам'ятаємо чітко, який був інформаційний шоковий вибух і в ЗМІ, і в суспільства, коли ми лишень побачили перші декларації, коли це все впроваджувалося високопосадовців. Ну, даруйте, станом на сьогодні, звичайно, є подив, коли декларує хтось лева, хтось церкву. Ну, годинники, квартири, сотні тисяч гривень, доларів, готівок. Ну, це вже якось не подив. Але з цим, відповідно, напевно, щось має відбуватися. Перевірка. Тут ключовий момент. Ось з огляду на вже навіть на роки можемо констатувати цей факт. Так, подання декларацій і перевірок ми побачили, як то кажуть, конкретні приклади невідповідності і відповідальності за недекларування. До речі, ми ще згадаємо про резонансні справи, які мали бути в суді, але, ну, на жаль, туди не потрапили через відповідні моменти. Будь ласка, Дмитре. Ну так, ключові відповідні моменти – це те, що все ж таки змінилося законодавство. І дійсно, сьогодні відповідальність, вона відносна, вона адміністративна, кримінальна відповідальність. І це ключова позиція, чому наші західні партнери дуже незадоволені цими змінами, до яких призвело рішення Конституційного суду. І фактично це також стримує продовження співпраці з міжнародними фінансовими установами і до цього рішення. Ну і я думаю, що народ України також не може схвально оцінювати те, що немає чіткої кримінальної відповідальності, якщо декларація або, будемо казати, невчасно, але якщо декларація не відповідає реальній ситуації того майна, яким було і той чи інший декларант. Так, а що стосується, ну, того, що задекларували, знаєте, інколи там вражають моменти, коли ми бачимо, що хтось там майно продав на просто нереальну суму. А ось як пан Разумков, наприклад, так говорив, що там йому борг повернули, правильно? 28 мільйонів. Що щось там понад 20 мільйонів. Ну, для пересічного українця там дати в борг 28 мільйонів, ну, це, напевно, що якісь щось з фантастичного. Але менше з тим, як ви бачите, все-таки реакцію суспільства на ось такі статки наших можновладців, високопосадовців, і якою мала бути дійсно реакція суспільства і висновки з того, що ми побачили? Ну, якщо говорити там про дійсно невідповідність у деклараціях, про відповідальність ви щойно назвали, а ось реакція безпосередньо нас з вами як громадян. Я думаю, що реакція вже така, що ми звикли до того, що у високопосадовців є великі статки. Це не дивує, навіть не дивує, коли такі статки є у нових політичних лідерів. Все ж таки не можна спікера парламенту назвати пересічним українцем. Тому, якщо у нього такі статки від його попередньої бізнесової діяльності, ну, слава Богу, що люди можуть заробляти і вміють заробляти непогано, щоб навіть дати борг такі високі суми, які потім їм повертають. Тому я думаю, що суспільство вже більш-менш звикло до того, що високопосадовці можуть мати високі статки. Але знаєте, коли дійсно, коли з'являються аж занадто високі статки, наприклад, як у міністра виконуючого обов'язки міністра енергетики, який є першим заступником міністра енергетики,
Ну, там дійсно з'являється питання, невже ж тільки можна заробляти просто в «Нафтогазі». Бо в них премії просто великі, пане Дмитре. Їм премії за виграш арбітражного суду дають. А там ж не тільки премія, там врахована заробітна плата, яка виявляється також дуже висока. Ну, це ми так, жартома, звичайно. Ну, до речі, по цій премії якраз була проблема, чому більшість народних депутатів, в тому числі вони більшості, не проголосували за нього, як за міністра. Але, ну, слухайте, те, що людина зробила, і в тому числі через суд змогла повернути Україні достатньо велику кількість грошей від Російської Федерації, ну, це дуже непогано, це можна буквально тільки оцінювати. От, тому, ну, слухайте, я думаю, що українці вже звикли, вже не так уважно навіть слідкують за тим, які гроші є у високопосадовців. А чи добре це? Так, а дивіться, пане Дмитре, а чи добре це, що ось виформувалася така звичка, на жаль, так, ну, м'яко кажучи, нейтрально реагувати на ось такі статки? Чесно, одна справа, якщо дійсно та чи інша людина, яка зараз має державну посаду, і вона там, працюючи в приватному секторі, займаючись тією чи іншим бізнесом, дійсно чисто, легально заробила статки, то і це буде прекрасно, якщо така людина там буде очолювати те чи інше міністерство, чи ще щось. Але якщо людина, скажімо, там пробула в політиці практично все своє свідоме життя і здобула там шалені статки, то до цього теж мають виникати запитання. І в нас, як в громадянського суспільства. Ну, ви знаєте, я думаю, що от коли людина пропрацювала в політиці, там або в органах місцевого самоврядування, або в центральних органах влади, отут дійсно мають виникати запитання, звідки такі великі гроші. А якщо людина працювала в бізнесі чи там отримувала високу зарплату легально, мені видається, це якраз нормально. Попрацювала в бізнесі, це робила, і є мотивація попрацювати на державу, чому б ні. А от дійсно, коли от ніколи не працював в бізнесі, а статки високі, от це має викликати запитання. Але я хотів би також уточнити, чому українці почали дуже спокійно реагувати на те, що такі статки є. Мені видається, тут проблема в тому, що список декларантів занадто високий. Тому що на початку, коли йшлося про необхідність прийняття законодавства щодо декларування державних чиновників, йшлося про обмежену кількість представників центральних органів влади, так, можливо, депутатів, які приймають надзвичайно серйозні рішення, в тому числі по бюджету України. А те, що декларації стало так дуже багато, оце якраз і, ну, мені видається, якраз вивернуло ситуацію. Не потрібно було приймати такої великої кількості декларацій. Тобто це якраз перекручена логіка цього законодавства. Угу. Пане Дмитре, ну і на сам кінець, все-таки, як ви вбачаєте, можливо, потрібні певні необхідні зміни в коригуванні відповідальності? І, знову ж таки, вкотре щодо відповідальності. Ну, можливо, ви зараз пригадаєте якісь дійсно такі гучні справи. Ну, до речі, якщо я не помиляюсь, там же ж теж по тому самому Труханову теж відбувалися перевірки. А все, ось ті справи, які вже мали бути в суді і там розглядатися, їх не повернеш. Тобто, ну, як бути в цій історії? Ні, ну, слухайте, закон не має зворотньої сили. Якщо відмінене те чи інше законодавче рішенням Конституційного суду, то дійсно всі ті люди, які були під слідством, вони автоматично вже не є під слідством. Відповідно, повернути там попереднє рішення слідства, відкривати кримінальне впровадження чи проводити слідство, їх уже не повернути, вони закриті, все. І зараз, ну, це буде залежати від нового законодавства, від того нового закону, який буде, я сподіваюся, прийнятий в парламенті, або за поданням президента, або вироблений в комітеті Верховної Ради антикорупційному, який, ну, чітко каже про те, що декларантами має бути така кількість дітей, високопосадовців, що вони мають відповідати за недостовірне декларування в кримінальній відповідальності, і що вона може виникати в тому чи іншому випадку. Оце має бути прописано в законі, і тоді, ну, я сподіваюся, що реформування, в тому числі судової системи, зможе допомогти
все ж таки робити так, щоб ці закони працювали. А щоб знову не було такого, що декларант є, що він підпав під відповідальність, іде слідство, а потім ну фактично результатів цього слідства, рішення судів ніякого немає щодо відповідальності до тої часу відповідальної особи. Почули. Почули. Дмитре, дякую за коментарі. Дмитро Васильєв, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Ну і на сам кінець етерної години.